Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували майже 600 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 4 серпня українські воїни знищили 248 тисяч 490 окупантів. Ворог втратив 4 тисячі 228 танків та 8 тисяч 249 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у Загарбника стало менше на 4911, тисячі а РСЗВ на 704 одиниці. Засоби ППО у ворога поменшили на 466 одиниць. Також російські окупанти втратили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 7 тисяч 392 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів, 4 тисячі 104 БПЛА приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшили на 1347. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 724 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні.